Всіх вітаю на каналі King of the Track. Ось наш трек. І це вже буде 7-е відео на тему від бомжа до мільйонера. За 6 відео ми придбали собі таку вантажівку. Правда, це все в кредит, але нічого, кредит буде віддаватися. Зараз у нас на рахунку 18 977 тисяч. І ми, коли зробили останній рейс, банк нам прислав емейл, що каже, ми не могли не помітити, як зростають ваші заробітки. І ми були б раді сприяти вашим успіхам ще більше. Ваш кредитний ліміт було піднято до 500 тисяч євро. Тобто ми один кредит вже взяли на сотку. Значить, я так розумію, що ми ще можемо взяти 400. Або по 100 пару кредитів. Ну, коротше, не більше 500. Давайте порахуємо, що ми хочемо мати. Нам треба купити або розширити гараж. Гаражі. Щоб розширити наш гараж, це коштує 180 тисяч. Так. Де він є? Гаражі. Таблиця. От, купити, розширити 180 тисяч євро. Так? І нам треба буде купити, найняти пару агентів. Ну, вони недорого коштують, в принципі. Найняти водія. Тут все треба порахувати. Тут говориться, коротше. 1500. То мілочі. І купити вживані вантажівки. От якщо взяти дві самі дешеві, 8.8, 8.7, ну, грубо поговоря, по 90 тисяч. Та 87 і 88. Маєш 160-175 тисяч. Коротше, 180 гараж, 180 вантажівки. І ще 40 нам лишається на суда, на кадри, може на якісь там дрібні розходи. Так що, такі плани. Правда, не знаю, скільки новий гараж коштує, але напевно, що новий коштує або дорожче, або так само. Ну і до нього нам ще треба їхати. В принципі, недалеко, не знаю, тут продається якийсь. В общем, беремо кредит, а там будемо бачити. Йдемо в наш банк. Ви берете кредит на суму 400, річна ставка, добовий платіж. Так. Все, більше ми не можемо взяти кредити, зато на 418 тисяч. Тепер йдемо в наш гараж. Він розширяється, здається, на 2 місця. Чи на одне. Розширити. Так. Розширили. Одразу нам ролик. Зараз ми вам покажемо, що у вас у власності тепер. Ох! Красота! На 3 місця. Capacity. Ролик по гаражу. Добре? Тобто в гаражі в нас є 3 місця. Так? Водії 1 з 3, вантажівки 1 з 3. 3 місця є. Наймаємо 2 водія і купляємо 2 найдешевші вантажівки. То для водіїв, так що то тут вже не перебереш. Нові, нагадую, МАН. Новий коштує від 107. А тут 87. Чи смисл є брати? Тут 5 зірок має вантажівка і тут 5 зірок. Майже нема зносу. Беремо. Придбати. В гараж. Сюди. І тепер будемо ми їздити і буде наш водій їздити. І беремо ту за 88. Придбати. Гараж. Сюди. Добре. Кадрова агенція. Люба. 2 водія. Тут 1,7 рейтинг. Непоганий. Давайте ми його наймемо. Відповідно, садимо його на дорожчу машину. Окей. І цього садимо. Які тут в нього є? Тут такі, тут такі, тут всіх в них однаково. Тут ще 2 мають таких розвиток.
І таке, значить оцей має найбільше. Беремо цю дівчину і садимо її на наступну машину. Все. Вітаю! Ви залізли в борг, але у вас є свій автопарк і свої найняті водії. Це всього-навсього сьомий відео. Сьомий рейс. Бо одне відео, один рейс. А, до речі, напевно, шостий, бо минулого відео, позаминулого, ми там екскурсію по Ганноверу робили. Так що 6 рейсів і ви вже магнат. І далі треба розвиватися. Добре. Тоді йдемо в гаражі і дивимося, що в нас тут є. Йдемо в персонал. От, вони їздять на таких давчиках, собі будуть їздити, поки що ще нічого, тут буде вся їхня статистика. А нам треба що? А нам треба далі пахати. Тож йдемо одноразові замовлення, ціна за кілометр. Ціна 26 за кілометр, теж якийсь великий габарит. Ну, ми габарит везли. І 8, то на їхній машині. 8 по 290 км. Якщо взяти зовнішнє замовлення, яка тут, ми возимо ціна кілометр, найдорожчі закази. Тут є за 6. Ціна за кілометр 28, і трактор вести. І як вже перевірено, найдорожче замовлення тут. Тут є десятка за 290 і за 229, 8, 560. Ну, тут габарит, тут не габарит, але подвійна щепка і трошки легше вести. За 220, а тут за 298 і не габарит, і в принципі ціна адекватна 10-100. І звичайна подвійна сцепка. Якщо взяти по ціні, є за 12 габарит 399 км і за 11 397. Ну тому треба вибирати ціна відстань. І цю вже ми возили, то напевно візьмемо оцю за 10 229 298. Так. Тут ще менше, тут ще буде більше. От саме вигідніше виходить оцей. Менше кілометрів, в принципі, скорше проїдемо, менше буде відео. Так само подвійна сцепка. І їдемо у Франкфурт, розвиває Німеччину. Добре? Беремо тоді рефрижератор. Далеко воно від нас? Трохи далеко, можна переміститися. А якщо цей взяти? Цей прямо біля нас, фактично. Так. Ну, тоді беремо цей. Запрограмувати ціль у GPS. Добре. Дивимося на карту, куди нам треба їхати. Недалечко тут, буквально біля нас трошки. Так. Ну що ж, рушаємо. І подивимося, що нам, поки ми їздимо, чи щось зароблять наші водії. Так, нам треба розвертатися. Угу. Включаємо світло. Перша передача, ручник. Добре, до цілі, що в нас? Трошечки. Тут ніби на розвороті йдемо. Дощ падає, самі включилися. Отут ми висадили габаритний монтаж. Сам включився дощик, іде, все включається само, так що виїжджаємо. Нам недалеко. Відкривайте, дядько. Так, що там ми їдемо так втіхаря? Давайте радейку включимо.
Дивимося, що у нас тут є. У нас ще вроді би заправка є, я так зрозумів. Можу приключити цей, швидкість не перевищуйте по місті. Тому що штрафи летять. По дорозі дивимося, чи нема знаків питання, де заїхати, щось може ще відкрити. Нічого такого нема. Там в тих краях ми, до речі, десь були. Добре. 50-ку набрали. Там вже зелене. Що стоїть на аварійці. Розвантажується, напевно. Ух, як то ми так? Слизька погода. Слизька погода. Ну добре, дивимося. Дуже пошкодження? Та ні. Та можемо відразу і заїхати, в принципі, там недалеко буде наш. А тут зразу є ремонт біля нас, так. А давайте і заїдемо, зробимо, що там треба. Зразу же ремонт. Зразу же в ремонт і заїдемо. Не розганяйтеся по місці. Бачите, що витворяється. Ну, давайте. В принципі, і треба було подивитися, підремонтувати, може щось. Заодно зараз і зробимо те, що треба зробити. Так, може якісь трошечки зробимо, нам відкрилися нові ті, заодно доставимо. Так, рекомендації з обслуговування. На 500 євро влетіли. Ну, підтвердити. Добре, давайте подивимося, що тут ще можна заодно. Можна кабіну дати якусь зі спальником, а та що не зі спальником, так само. Тут не можна розширити, тут ретардер є, так? 9100-400. 2300. А, тут кращий крутний момент. Євро 6E. І більше кіловат. Ну там можна, в принципі, подумати. Давайте подумаємо. Тут коробка з ретардером. Напевно, краще на великий. Хоча то все решта то саме. Нема смислу міняти. Ретардер ми навіть великогабарит везли, він нам не пригодився. Тут можна щось навішати. Тут що є в нас? Якийсь салон. В салоні нічого нема, значить тільки двигун можна взяти краще. Так? Віднімають те, що у нас було, і все. Все, пігнали. Так. Добре. Повертаємося. Дощі йдуть, дорога слизька, блищить. Якщо сильно не розганяйтеся. Справа кадрова агенція. Ми тут повертаємо наліво. Ну, є. Трошки є куди їхати, так що їдемо.
Чому не включається? Перевищили, знову ж нажали і перевищили швидкість. Що то з нами таке сьогодні? Може нам треба відпочити? 3 години до відпочинку. Точно треба відпочити. Бо ми щось тут будемо проїжджати, зараз відпочинемо. Щось то штраф, то ще щось. Мені треба на тому їхати. На круїзі. Ставка 30. Повертаємо. Може відпочинемо там, де приїдемо. Може якраз дощ закінчиться. Треба наліво. Трошки розганяємося. Там відпочинок можна і трошки далі ще є ліжко, якраз перед нашим замовленням. Ми цим скористаємося. Бачите, вже витрати пішли. Туди-сюди і тут вже проблемки. Вставляємо 50. Якраз може ніч прийде і дощик закінчиться. 40, 30 ставимо. Щоб не переборщити і не перевищити, ліпше проїздити. 5 км собі переключаємо. Так. Менше 30 він не включається. Повертаємо. Повертаємо. Так, знак стоп, мусимо зупинитися. Дивитися вправо-вліво. Направо. 40, 50. Повертаємо направо, не знаю, чи стоїмо на зеленому, не встигаємо. Тормозимо. Добре. Нам недалечко. Завертаємо одразу сюди зараз. Відпочиваємо. Вертаємо і їдемо між будиночків. Ліхтарі навіть світяться. Так, залізна колія. Дощ січе за вікном, воно відкрите вікно. Чути, як січе. Закрите вікно. Там десь буде нам відпочинок. Перед рейсом треба відпочинок обов'язково запрограмувати. Чуть-чуть нажав, вже 50. Бачите, як тут можна прогавити ту швидкість. Так, добре, ми повертаємо направо і десь тут зразу ж є відпочинок. Там буде заїдемо, відпочинемо і тоді беремо вантаж. Угу.
справа є відпочинок. Ми якісь аварії робимо, врізаємося, штрафи, то треба відпочити. Це є сигнал того, що треба відпочити. Чуть-чуть назад. О, яка фізика. По бордюрах не їде. Нема чого по бордюрах їздити. Може садово встанемо. Так, добре. Натискаємо. Чуть-чуть назад. О, появилося. Треба заглушити і ручник. Тепер є. Рекомендую 9 годин. Підтверджуємо. Все, відпочили гарненько собі. Спокійно можемо їхати. Нікого нема. Гарна погода, сонечко, ранок. Заїжджаємо на територію. Нам відкривають. Їдемо за вантажем. Собі його зараз тут візьмемо. Так, у нас був заказ. Що вже нема того, ми взяли за 8. Ціна кілометр. Щось нема того замовлення вже? Пропало замовлення, пропала собака. А ну, що ми даром їхали? Дивимося, може десь я тоді вигідніші. Ціна відстань. На одноразових. На зовнішніх. Тут всі замовлення є, не тільки в ту рампу, де ми приїхали. Тут від 6. 6 за 220. Десь недалеко від нас, до речі. Угу. А тут. Вроді ми тут і беремо той нормальний заказ. І 29. Якраз біля нас. Правда, інша локація. За 390, 12. Ого. $339. Найкраща ціна за кілометр, так? 363. Чи просто ціна? Все одно воно виходить тут воно найкраще. Ну, це не крупногабарит, але найкраща ціна. Їхати 400 кілометрів. Ми зробили якийсь такий недовгий рейсик. 270. 300. Тут всі якісь такі довжелезні. Можна на якійсь електричці прокататися. І попробувати її заправити. Тоже 400 кілометрів. Ми ціль GPS запрограмували, але ось ще якась є. 5 кілометрів. Давайте на електричці прокатаємося за 400 євро. А давайте. Чи ні? Типа нам треба гроші.
Добре, найвигідніше замовлення тут. Ціна відстань. Найкраще оце за десятку. 290. Бачиш, ти знову обновилася. Але воно десь аж звітом аж далі. То хіба так перелетіти, не їхати. Десятка 290 кілометрів. І потім вже йде Дортмунд Ганновер. 9. Ну ми там були. Але тут вже йдуть крупногабарити. Дивимося тоді тут. Загалом 6800, недалечко, до речі, від нас є на 220 км ось такий заказик за 7000. 208 км за 6000. Ми б зробили якийсь короткий. Давайте по відстані відстартуємо. По відстані вверх. Найкоротші 12 км є біля нас недалеко, так? Ганновер за 800 євро. А оцей 135 км. Теж небагато, за 4 євро. Ну. Тут 200 км. 300, 158. Я не знаю, що взяти. Може оцей 128 км. А, це World of цей. Це міжнародний типу, так. 220 км 7000 євро. Недалеко від нас в Ерфурт. Або недалеко від нас 400 за 12. І гроші треба, і все треба. Що беремо? Може заїдемо якось. Якось заїдемо, знову відео буде на годину. Ладно, йдемо на електричку. Просто прокатаємося, почилім на електричці. Але ні, нам треба замовлення. Давайте знову сюди. Знову вертаємося сюди. Ну то беремо, ну а що зробити? Мобільний гуркіт. Програмувати ціль, Маша потягне, продовжити, поїхали. А звідси тут що в нас є, давайте подивимося. Вісім за 300, 6 за 200. Так, тут, звісно, взагалі закази якісь. І звідси є за 206. То нормально, там за 412. То саме виходить майже. Давайте цей беремо, тут недалеко, в принципі. Розпочати. Визначились. Недовго їдемо. Скоренько зробимо і тоді подивимося на статистику. Так, наш вантаж стоїть справа. Справа ось там показує. Ось він є. Навіть лінія аж сюди йде, тут дуже зручно заїжджати по тій лінії. Їдеш чисто по лінії і все. По лінії по центру.
Натискаємо, забираємо. Дивимося, що у нас по пальному. Пальне ще є, AdBlue є, все є. Ну що ж, поїхали. Прокладений маршрут, він не є далекий, він є знайомий, так що їдемо тут по трасі, скоренько залетимо і подивимося, давайте, чи нема ніяких знаків питання десь, які нам треба би заїхати було по дорозі, ми тут вже всюди все заїжджали. А так що тут все не складно. І крім знаків питання, ще дивитись треба ці. Як вони? Фото і відео режими. Отут ми їх зробили. Тут є фоторежим. Можна було би заїхати по дорозі. Тут нема. І тут нема, отут один є. Але це далі. Так що можемо заїхати на фото, ні? Або не заїжджаємо. Ну, поставимо, там побачимо. Вийшло чуть-чуть довше. Нічого страшного. Йдемо наліво. На виїзд. Веземо на рефі. Щось веземо. Наш виїзд направо. Ну, такий вантажний габарит можна їхати. І вона, до речі, тягне нормально. Ставимо 40 круїз, ставимо 30 круїз. Їдемо наліво. Світлофорчик нам показує, що все є добре. Добре. Тут дуже не розганяємося, ну можна 40 ставити. Йдемо наверх і направо. Поставити 30. Треба уступити дорогу. Дороги нема. В той час дивимося, що в нас тут є, які опції. Температура, карта і ці. І все, більше нічого такого нема. Встигли чи не встигли? Ще встигли. Поки дивилися, світлофор ще став цей. Тут обмеження 70. Можемо 50 поставити. Може хтось обганяє. Добре, їдемо сюди. Потім зараз виїжджаємо на трасу і по трасі вже пішли. Тут хороший маршрут. Ще заїдемо на фотолокацію.
30, 40. Після великого габарита вже таку от везеш, не знаю що, як мелоч. Все, ми виїхали на трасу. Тут можна тільки 60. Можна 80. Все, набираємо оберти. І пігнали. Їдемо на обгончик. Все, пряма дорога, пряма швидкість. Їдемо, віддихаємо. Наша машина. Все, ми собі летимо, все нормально. По приборах все добре, тут все добре, тут все добре. Поліція зупинила порушника. Але цікаво, чому нас не зупиняють, як в дальнобійниках 2, наприклад. Заїжджали, зупиняли, брали взятку. Тут просто прилітає штраф і все. Так, там нам треба буде направо зміщатися. Розбавляємо. 50. І мусить доступити дорогу. Все, 60 можна їхати. Так що ми заїжджаємо туди, так? На фотозону. Ми вже повернули якраз на неї, так. Ну, заїжджаємо. Ми їхали прямо. Тут чомусь тільки 60 можна їхати. Не знаю чому. Ось такі краєвиди. Далі 60 знак. Що ж то ви тут так? Все, кінець 7 обмежень, значить зараз буде 80. Зараз у нас на карті появиться. У нас горить 60, бачите? Не знаю чому. Вони не
синхронізовані з тими знаками, які тут. Ну то вже такое вже. Їдемо. Манчик їде, ну мені дата подобається. Перше місце Volvo, друге місце DAF. Scania. DAF, напевно, не Scania. Або Iveco, або MAN. MAN, потім Iveco, Scania в кінці. Щось вона не дуже мені. Оснабрук. Правильно тормозить, все нормально. Наразі 50 по місту, більше не тримаємо, так? Якщо не перевищити. Значить світло треба включати, бо у нас ж типу ходові огні є. Ну давайте виключимо, подивимося, чи не буде нас штрафувати. Провіримо. Чи встигаємо на жовту. От така аварія. На 160 євро. Чому? Тому що ми поїхали на жовтий. І знов ремонт. Не можна на жовте, значить, їздити. Йдемо на локацію. Тут знак питання відкриємо заодно. Там. Сюди, сюди і тоді вже далі. Ще одне собі взяли, на жовте їхати не можна. Але він нас підрізав, я не знаю. Він мав би нас пропускати в будь-якому випадку. Чекаю, добре. Місто Оснабрук вас вітає. Вже ми під'їжджаємо до нашої локації, так що все добре. Ну, от бачите, як вони підрізають нас? Це значить, я не був винен. Вони мене підрізали, ось на руку підрізали, там пропускали, а тут підрізають. Не гарно. Тут теж підрізали. Значить, водію фури треба бути уважнішим. Так, зліва є нас локація, на яку ми маємо заїхати. Що за локація? Тому там далі, значить, заїдемо. Заїжджаємо, подивимося. Угу. Ми не можемо заїхати, так? Значить, на розворот. Значить, на розворот. Стаємо на аварійку. А, тут річка тече. Угу. Давайте в фоторежим відмітимося.
Пошкоджень на машині не показує, це зле. Може з цього ракурсу. Буде гарно. Угу. Ось так, так? Щоб захватити ту локацію, може таку якось. Замок, чи то річка, чи то що. О, так, давай. Зробити фото. Все, ми відмітились. Відмітились. Чому воно не позеленіло? Угу. Легенда. Фототрофей знято. Фототрофей не знято. Значить, треба ще раз знімати. Що за фототрофей? Давай знімаємо тоді ще раз. Наче ми не то зняли. Пінкер Мухі, Оснаброк. Напевно, замок оцей треба та зняти. Думаю, тепер буде все добре. Все, локація знята. Добре. Значить, їдемо далі. Їдемо сюди. Отут знак питання. Але нам треба розвернутися. Знак питання проїжджаємо, а тоді... Тут розвертаємося. Все, розвернулися гарно і поїхали. Можна було тут зупинитися, але тут ми далі стали і ми не зняли того замку. Добре, 40. Є там наш знак питання? Є. І там є сервіс. Ну, ми на нього не будемо заїжджати, вже потім перемонтуємося десь там. Там, напевно, ну, по моїх, якась агенція або щось таке. Якщо салон, там зразу є ремонтна майстерня. Встиг, добре. І ми встигли. Знак питання, їдемо прямо на знак питання.
проїхати трошки прямо і наліво. Це є автосалон Volvo. Напевно, так, точно. Заїдемо, розвернемося. Volvo наша машина. Ми любимо такі машини і такі автосалони. Ну, давайте глянемо, які там ціни. Саме дешева 117. Добре, тепер їдемо далі до нашого пункту призначення. Пошкодження вантажу, щось зачепили, не знати що. Добре, їдемо по карті. Нам ще недалеко лишилось. Дортмунд. Все, ставимо круїз 50 і пішли. І пішли. Нема більше нічого у нас по дорозі, що треба відкрити, сфотографувати. Нема нічого. Все відкрито, все сфотографовано. Їдемо. Вертаємо направо. Ми їдемо, до речі, без фар і ніхто нас не штрафує, тому що у нас є ці. Деньги. Ходові вогні. От такі пригоди. Ну і все, траса, пігнали. Ти літаєш. 80. Так що все, полетіли. Швидкість, швидкість і увага. Швидкість і увага. У нас не відкрита якась дорога, так відкривається. Ми йдемо прямо. Flixbus, Flixbus. Вони літають більше 80, більше норми завжди всюди. Вони такі. Ага.
вертушечка. Вертушечка. А ну. Угу. Так, давайте на фоторежим. Де наша вертушечка? Ага, не дає більше. Не дає, то не дає. Їдемо. Зараз ставимо 80. І полетіли. Нам вже недалеко. Просто злізати не можна. Наліво через ліз і ми на місці. По центральній їхати, направо-наліво з'їздив, перестроївся на швидкості, не хотів перестроїтися. Фактично ми скоренько приїхали. Ще й зробили кучу справ. Нормальна швидкість. Лоб туди манлоп. Це теж нормальна швидкість. Там зеленочка і ми їдемо. Ставимо 40. Червоне, поки ми доїдемо. В той час глянемо, чи в нас ходові вогні світять. Та, у нас нова воля, у нас світять ходові вогні. Запітер чи що? Нема тут пошкоджень, в тому і мінус. Що пошкоджень реальних немає. Навіть є другий дальнобойщиків, яка не пошкоджені. А тут нема. Сміття викинув, валяється на дорозі. Це нормальна швидкість. Безпригодна, як кажуть. Як трамвай. Давайте 40 хоча б. Ще місто Оснабрук чи Ганновер.
парковочки, машиночки. Прямо, так? А нам тут прямо. Хто може не підрізає? 2 рази підрізав. Запаркуємо, куди скажете. Де наша парковочка? Куди паркуємо? А десь туди аж направо. Ух. Зачепили, так. От сюди треба паркувати, так? Ага. Ага. Треба звідси розвернутися і тоді вже звідси його запарковувати. Авто буде звідти. І що, як запаркуємо сюди? Напевно, туди візьмемо. І чуть-чуть по траві прийдеться. І що зробиш, як вони таке по-дурному роблять? Де наша парковочка? Туди від погрузчика треба чуть-чуть лівіше. У нас файна ідея, так? Ми так і задумали. Все, відчіпляємо. І наш рейс завершений. Трошки з пригодами, але нічого. Ганновер, Дортмунд Ганновер. Штраф за пошкодження. Дортмунд Ганновер. Добре, доступні світлини, доступні нові деталі. Нам появилися, що нам доступно до Volvo. О. З часом відкриваються різні деталі. Добре, тут що у нас? Подивимося, що наші хлопці заробили. Компанія. Персонал.
Оце вже 225 євро заробив Єрема. Молодець. Хай працює. Везе вона щось кудись. Карта. От. Наша Ірена їде в Оденсе. А ця в Брюсселі стоїть і ніде не їде. Не, їде сюди. Нема. Вона по дорозі назад вертається. Це Оденсе. Так, все, так що час тепер працює на нас. Гроші у нас є, компанія своя є. Наступним етапом буде назбирати пару тисяч і взяти ще одну вживану вантажівку. А, нам треба гараж розширяти. Угу. Вже йдуть по 70. Так. Вже є за 70. А гараж, щоб розширити, скільки треба? Розширити за 100. Значить треба 100 на розширення. І 70 на вантажівку, 170. Треба 600 заробити. Або взяти кредит. Якщо дадуть. Добре. Ну що ж, такі справи. Всім дякую. А Volvo Aero 6 дуже крута. Тому купляйте її, не пошкодуєте. Ціна, якість. Ну що ж, всім дякую. На все добре. До скорої зустрічі. Коментар, лайк, підписка. Пока-пока.